На цих кадрах – станція «Росинка» Луцької дитячої залізниці. Навчатися справі залізничників сюди шостий рік приходить Андрій Радченко. Доброго. Хлопець каже, звістка про те, що залізницю закриють, його засмутила, бо сподівався отримати сертифікат про закінчення навчання. Мені написали, що, скоріше всього, дитячу залізницю закривають. Я був надзвичайно розчарований, але зібрався з такими силами, що, можливо, ми постараємося відстояти дитячу залізницю. Завдяки тому, що займався тут у дитинстві, обрав професію залізничника, каже Владислав Корецький, випускник Луцької залізниці. Це є не тільки як розвага для дітей, а ще й навчання. Тому що діти тут навчаються, отримують мінімальні знання по залізниці. І я здивований тим, що «Укрзалізниця» може закрити такий, хоча б маленький, але навчальний заклад. Дитяча залізниця у Луцьку нині у зв'язку з карантином не перевозить пасажирів, розповів начальник Володимир Рекс. Вагони законсервовані. Про припинення роботи, каже керівник, його повідомили із відділу кадрів. Нині у штаті залізниці 9 працівників. І сказали, що ми працюємо до 15 грудня. Документів підтверджуючих я не бачив. Якщо згідно штатного не буде таких посад, то треба шукати роботу. А що буде з будівлею, тому що у нас будівля, вагони і там локомотив знаходяться на балансі певних підприємств. Локомотивне депо, вагонне депо. Яке буде прийнято рішення там різати на металолом, передавати на інші дитячі? Я ці, ну, сказати, я немає мене доступу до цих матеріалів. Луцька дитяча залізниця була відкрита у листопаді 1954 року. Директор розповідає, вагони польського виробництва 60-х років минулого століття. Збереглися вони добре. Каже, приміщення станції збудоване лучанами на початку 50-х років. Площа, яку займає залізниця, близько 2,5 гектарів. Будувалася силами молоді та дітей. Працювали безкоштовно. Це були суботники. Наскільки мені відомо, архітектором це був головний архітектор міста Луцька на той час, 54-го року. Луцянка Тетяна Костюк із онукою Златою прийшли на дитячу залізницю. Тут класно, тут красиво. І я перший раз це бачу, і мені дуже класно, що я сюди прийшла. Я думаю, що на майбутнє от екскурсії зі школи у них би, ну, будуть, напевне, і вони будуть приходити, і дітям цікаво пізнавати це все. Це таке історичне місце, яке впізнаване багатьма лучанами, і було б дуже шкода, якщо його просто знищили або з'явився якийсь наступний бар. Точну суму, скільки вартує утримання залізниці у Луцьку, Володимир Рекс не назвав. Каже, це понад 1 мільйон гривень у рік. Чи буде залізниця для дітей у Луцьку і чому її хочуть закрити? Із таким запитанням Суспільне звернулося у прес-центр «Укрзалізниці». Ситуацію пообіцяли прокоментувати згодом. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.